у росіян знову кое-що произошло. Цього разу чути какие-то хлопки у Білгородській Народній Республіці. Зараз ви можете глянути, як воно виглядає на кадрі. Ну, давайте спершу глянемо тоді відео, а потім поговоримо. Подивіться, все в чорному диму, щось неясно. А як же російська, ота їхня хвальона ПВО? Чому так багато диму? Що, власне кажучи, сталося? І, знаєте, це не поодиноке відео зараз із Білгородщини, тому що ось такими кадрами засіяний буквально весь інтернет. Дуже у них щось там страшне відбувається. Я не знаю, можливо, почалася нарешті громадянська війна. Знаєте, коли ми всі загадували це бажання, може воно ось так несподівано і відбулося, тому що бачимо гори диму, бачимо якісь чи то уламки, чи то ракети. Може, росіяни нарешті почали самі себе обстрілювати. Неясно, що відбувається, але щось відбувається. Допоки чекаємо більше офіційної інформації, я вам зачитаю звернення від російського МЧС. Пишуть: «Ведеться обстрел города Белгорода. Просьба отключить электроэнергию, перекрыть газ, воду, закрыть окна. Взять с собой необходимые документы, запас еды, воды, медикаментов и телефон. Спуститься в укрытие, цокольный этаж, подвал, паркинг и т.д. Если вы на улице, найти ближайшее укрытие и переместиться в него. В случае его отсутствия воспользуйтесь укрытием на местности. Подходять, подземні переходи, ров і канава». Тож, нарешті, мабуть, росіяни можуть опинитися в тому місці, якого ми їм всім щиро бажаємо. Тривожно на Білгородщині, тож давайте ще раз підсумуємо те, що там відбувається зараз, і якою тривожною, вибачте за таку приємну тавтологію, видалася для них ніч. У Білгороді пролунали вибухи над містами, помітні стовпи диму, навіть не один. Про це вже повідомили місцеві телеграм-канали. Спочатку почули вибухи, пізніше почали писати про місця влучань. Ймовірно, російська протиповітряна оборона таки намагалася збити невідому повітряну ціль у небі, але вийшло у них, як завжди, на Білгородщині. Щось біля того Шебьокіно-Шмякіно у них ніяк не виходиться збивати якісь ракети, які невідомо звідки летять. Російські пабліки пишуть, що постраждав центр міста. За попередньою інформацією, там є 2 загиблих дітей та постраждалі. Повідомляють, що також є влучання у житловий сектор. Подробиці обіцяють згодом, напевно, намагаються вигадати, що ж це таке відбулося. Що ж це за терористичний обстріл Білгорода? Ну і пам'ятайте, що коли росіяни там дуже сильно розповідають про загиблих, то згадуйте собі історію, будь ласка, про розп'ятого мальчика в трусиках. Знаєте, то їхня улюблена штука, ще той обстріл невідомо ким не закінчився, а вони вже рахують, скільки кого там загибло, для того, аби голосити на весь світ, який їм, звичайно, вірити у жодному випадку не буде. Але я б хотіла нагадати вам, росіяни нещодавно, гаразд, 2022 року білгородчані записали таке звернення до протиповітряної оборони, до тих сил російських, де зазначили про те, що вони люблять дуже сильно білгородської ПВО. Не знати, чому вони це зробили, так, тому що на території Білгородщини тоді ще не велося жодних бойових дій, ніякий РДК і Легіон Свободи Росії туди не заходив. І здавалося, що навіть ракети дуже рідко падали їм на голови, а не нам. Але, знаєте, от сьогодні переробили цей ролик у соцмережах, і я пропоную нам його коротко оглянути. Я люблю білгородське ПВО. Я люблю білгородське ПВО. Я люблю білгородське ПВО. Я люблю білгородське ПВО. А ми невідомих добродіїв, які роблять кое-що странне, кое-що неізвідане на території Білгородської Народної Республіки. Я просто хочу вам нагадати, що напередодні, коли Росія вчинила масовий обстріл українських міст і сіл, коли росіяни, оці мерзоти, дізналися про те, що обстріляли пологовий будинок, у тому числі торгівельний центр, житлові будинки, вони у себе в чатах писали, вітали нас із Новим роком, говорили, що по роддому так і має прилетіти, говорили про те, що прильот в роддомі – це сильно, говорили, бажали там щастя і здоров'я. І сьогодні ці
істоти, яких, знаєте, випадково захотіла назвати одним словом, яке містить у собі свині і собаки. Але, знаєте, шкода і свиней, і собачок. Оці істоти мерзенні, вони бігають по інтернету, по тих соцмережах, які в них ще дозволені, а це насправді дуже і дуже мало. І розповідають, а нас за що? А нас за что? А что у нас вообще происходит? Почему війна прийшла в наш родний дом? Чи як вони оту БНР називають? Не ясно взагалі, що у них там відбувається, але обов'язково будемо пильнувати за подіями і деталі вам теж розкажемо. А на завершення я хотіла б нагадати, що не лише день видався тривожним для Білгородщини. Також ще вночі писали про нібито пряме влучення одного зі снарядів у приватний житловий будинок. Говорять про те, що Білгород обстрілювали дуже щільно, дуже важко. Говорили про різні руйнування, які зафіксовано у приватних житлових будинках. Там начебто вибиті вікна. Один із будинків частково зруйновані, не пошкоджені 2 автомобілі. Ну і говорять про те, що є навіть пошкодження системи водозабезпечення у місті Білгороді. Аварійні бригади начебто вже працюють на місцях, але знаєте, коли ми з вами жартуємо про так звану Білгородську Народну Республіку, пам'ятайте, що у кожному жарті є доля правди. І мені здається, що після цього нещадного обстрілу невідомо ким, можливо, навіть росіянами, Білгородщини, їм все ж таки варто провести референдум і від'єднатися від країни-агресорки. Принаймні, таким чином вони зможуть писати ті пости у соцмережах під хештегом Russia is a terrorist state.